Вот это постановление Верховной Рады вы приняли, если я не ошибаюсь, 15 июля этого Так, года. звісно. Через буквально 13 дней, то есть 28 июля, ваш однопартиец Александр Качура внес проект постановления Верховной Рады Украины с измененным вот этим 4 Так. пунктом, который Там не прописал тільки він, ваш... якщо не пам'ятаю, не помиляюся, змінений. Ну, Там не так только, само тут 5-й, 6-й проголошуються тоже вибори і в обласні исключен. ради Донецької-Луганської областей. І зараз Да. тонко ж питання поясню якраз цього. Тут очень коротко. Он тут, я просто хочу, да, чтобы наши зрители Ну, смотрели. він прибирає все про агресора і про кордон. Это ваш однопартиец. Це наш однопартієць. Как такое возможно? Дивіться, знаєте... То есть тут нет ни одного слова про агрессию, про Российскую Федерацию, ничего. Жодного. І, ну, дивіться, фракція велика, я завжди так відповідаю, що вона десь є відображенням українського суспільства. З різними поглядами. Тут нема про що говорити. Як я зазначив, пан Качура був одним з 3 членів комітету, крім 2 членів ОПЗЖ, які не підтримували дану постанову на комітеті. А по-третє, я навіть не буду про саму суть говорити документу, тут все зрозуміло, ви все правильно відокремили. Десь вчора, здається, прочитав в новинах, що десь на іншому якомусь каналі пан Качура озвучив, що начебто там переконаний, що більшість фракцій буде підтримувати безпосередньо його цей акт. Ну, по-перше, мушу засвідчити, що жодного обговорення з точки зору, як голосувати по даному акту, не було. Була дискусія всередині фракції, не більше. По-друге, я думаю, пан Качура зі своїми поглядами просто переплутав «Слугу народу» та ОПЗЖ. Напевно, там, де ОПЗЖ, там, де Медведчук, напевно, вони дійсно в більшості своїй 100% готові це підтримувати. Що стосується «Слуги народу» і, власне, парламентської більшості, незалежно від фракцій, я думаю, що спочатку пан Качура нехай пройде профільний комітет з цією постановою. А он в своем телеграм-канале писал, что должно было состояться какое-то заседание, где должны были обговаривать вот этот проект постановления. Дивіться, А потом отменили в связи с тем, что один из участников заболел и так далее. Дане питання поверхнево обговорювалось на фракції, абсолютно поверхнево. А потім мала бути ще одна зустріч з паном Олексієм Резніковим, але її не було, тому що пан Резніков погано почувався і якраз готувався до виступу в п'ятницю в Верховній Раді. Але якщо з приводу телеграм-каналів чи виходів ЗМІ, ну от в нас був, це публічна новина, було закрите засідання комітету свого часу, щоб зрозуміти, що відбувається з ТКГ, а власне за участі пана Резнікова, пана Кравчука, пана Казанського і інших фракцій. Після цього там ми погодили спільний план дій, як ми діємо в цьому контексті. Я тут його не буду проголошувати, тому що це державницька позиція. Після цього пан Качура вибіжав до ЗМІ і сказав, що треба переглядати постанову і ухвалювати ту, що він безпосередньо подав. Ну, тобто людина грає на певні політичні суб'єкти, які точно не є слугою народу в Україні. Да? Можливо, це ОПЗЖ, можливо, Єдина Росія, не знаю. І плюс якось піднімає свою медійну впізнаваність. Но не вы більше, не понимаете, менше. что такие позиции Підривають в тому числі вас, довіру до політичного конечно. суб'єкта «Слуга народу». Безумовно. Как с этим быть? Дивіться, знову ж таки, велика фракція. На моє переконання, це моя суб'єктивна позиція. Знаєте, коли була історія з Гео Леросом, попри те, що я абсолютно не розподіляю його риторику і вважаю її політиканською, я не підписувався за його виключення з фракції. Тому що, на моє переконання, це подвійні стандарти. Коли в нас один депутат бігає на російське телебачення розмовляти з Пушиліним, інший безпосередньо продукує антидержавницькі рішення і питання про їх виключення з фракції не підіймається, а іншого виключають, це подвійні стандарти. І мені здається, що пану Качурі просто буде комфортніше в іншому політичному суб'єкті, і він плавно до цього дійде.